Російські війська двічі завдали ударів по місту Очаків, Очаківської громади, били з артилерії. У Миколаївській обласній дитячій лікарні триває ремонт палат у хірургічному відділенні. Подробиці у випуску. Як триває підготовка до нового навчального року та чи готові батьки віддавати дітей до школи, розкажемо далі. 6 серпня о 10.11 та 11.35 російські війська завдали артилерійських ударів по місту Очаків Очаківської громади. Внаслідок обстрілу ніхто не травмувався, про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів. В одній із палат Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні, де встановили кондиціонер, готується до операції син Ганни. Жінка говорить, умовами задоволена. Будемо оперувати аденоїди. Сьогодні нас госпіталізували. Я так розраховувала на старі ліжка, а тут так гарно і дуже красиво. І ще Wi-Fi зловив. Це взагалі. В цій лікарні ні, були в іншій міській лікарні, і там такого не було. У 8 палатах хірургічного відділення встановили кондиціонери, говорить головний лікар Олександр Пліткін. На сьогоднішній день ми вже встановили 8 кондиціонерів в хірургічному відділенні. І за сьогодні ми доставимо ще 3 кондиціонери. У відділенні проводиться поточний ремонт з урахуванням того, що у 2022 році ми собі не могли дозволити це виконувати. Утім, не у всіх палатах хірургічного відділення відбуваються ремонтні роботи. Оксана з донькою перебувають у палаті без кондиціонера, коли спекотно відкривають вікна. Я з донькою лежу, ми з Первомайська, вона сюди направили. Ну, кондиціонерів це точно не вистачає, бо вікна відкриті, дуже жарко, душно. Ну, так, ліжка взагалі зручні, можна навіть вдвох спати. Так все добре, ну, кондиціонера не вистачає. До кінця серпня у всіх палатах дитячої обласної лікарні встановлять кондиціонери, говорить Юрій Гранатуров, заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації. Що стосується палатного фонду, він ще потребує дуже великої уваги. Встановлюються рулети та жалюзі на вікна не тільки палат хірургічного профіля і інших. І виконується завдання на зауваження президента. 27 липня президент України Володимир Зеленський побував у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні та зробив зауваження щодо відсутності кондиціонерів, карнизів та штор. Кондиціонери та жалюзі для 13 палат хірургічного відділення закупила лікарня за власні гроші, говорить Юрій Гранатуров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Йдемо до першого класу в цьому році. Бо надіємося, що укриття буде, і будемо навчатися як потрібно. Як хотілося б. Все краще, ніж сидіти за комп'ютером. Дитині потрібен вчитель і діти, ну, як на мене. З червня 2023 року ведуться ремонтні роботи в підвальному приміщенні одного з навчальних закладів Миколаєва. Заступник директора з адміністративно-господарчих робіт Віктор Сіляков говорить, укриття готове на 70%. Міняли всі труби. Труби опалення проходили через стелю, да? На низькій висоті можна було зачепитись. По всім кімнатам буде плитка. Потім поставимо стільці, стульчики. Це не бомбосховище, це укриття. Це направлення, йдемо до направлення. Два з аварійних виходів. Виконроб Євген говорить, замінено близько 1,5 кілометра труб. Переділуємо всі труби з металу на пластик. Воду, отоплення, каналізацію робимо. Зараз пліткою обложили санузли, зараз буду там умивальники, унітази ставити. Ось таке, крани. За словами начальниці департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, якщо школи запрацюють, то це буде здебільшого змішана форма навчання. Ми плануємо, що 156 закладів будуть мати позитивні висновки і зможуть запрацювати. За словами Алли Веліховської, якщо в школах не буде облаштованого за всіма вимогами укриття, заклад не відкриють. Це залежить від того, наскільки вони будуть прийняті
Державна служба надзвичайної ситуації, а також буде дозвіл на те, що в Миколаєві можна розпочинати очне навчання. Підвальне приміщення освітнього закладу повинно відповідати наступним критеріям. Вони повинні бути обладнані двома виходами – умивальниками, туалетами, запасами питної води і примусовою вентиляцією. За словами Сергія Жмура, такі підвальні приміщення можуть захистити від елементів касетних снарядів. Глибина підвального приміщення не має великої важливості, якщо основні конструкції виступають над рівнем поверхні землі, то вони додатково обладнуються захисним шаром ґрунту. За словами Алли Веліховської, область отримала 102 мільйони гривень субвенції від держави для облаштування сховищ. Також 8 укриттів ремонтуються за рахунок міжнародної організації ЮНІСЕФ. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Будинок на проспекті Героїв України. Тут завершують заміну горизонтальних труб. Це ті, що на підводі до стояків. Їх на весь будинок 12. Та самі підводи до них. Зліва – стара труба, праворуч – нова. Замінили 63-ї труби в районі 70 метрів і 32-ї труби метрів 30. Тобто нові крани, нові фітінги, все нове стоїть. Ви ж розумієте, ця солона вода роз'їдає метал, а пластик буде мінімум 50 років роботи. Будинок обслуговує керуюча компанія. Це входило в тариф. Дополнительно ніхто нічого не платив. По тарифу це як поточний ремонт. До заміни старі труби постійно протікали. Підвальні та цокольні приміщення ще не висохли після останнього пориву, говорить Тетяна. Жінка працює в магазині на нульовому поверсі. Пориви були регулярно. Визивали сантехніків дуже часто, тому що пориви то хомути накладували, тому що текли фонтанчиками без кінця прориви, і сантехніки приїжджали, їм приходилось накладувати хомути. В департаменті житлово-комунального господарства говорять, що програму відшкодування витрат на подібні роботи затвердили в березні 2023 року. Компенсуватиметься до 50% від витраченої суми. Це тільки мережі холодного водопостачання, які знаходяться в підвалах або в технічних інших приміщеннях багатоквартирного будинку, тому що іноді буває інша система розводки. Тобто стояки не входять до цієї програми. Директорка керуючої компанії Наталія Тимофєєва говорить, в пріоритеті – будинки без заборгованостей. Згідно даної програми, компанія «Місто для людей» одразу вкладає всі 100% на закупку матеріалів та за виконання робіт. Сподіваючись на те, що все-таки за цією програмою повернеться 50% на поточний ремонт мешканців, тому що це виконується з накопиченого фонду. На сьогоднішній день подаються в основному управляючої компанії, є трохи ОСББ. Станом на цей тиждень 68 є поданих пакетів документів, їм всім надано згоду вже комісію на виконання відповідних робіт. І чекаємо від них виконання робіт та вже кошторисних документів на затвердження і потім на компенсацію. Загалом з тих, що заявили бажання, буде ще до 200 об'єктів до кінця року. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. О пів на 12-ту. Представники Центру захисту тварин ще не розставили всі клітки, а люди вже обирають собі домашніх тварин. Зараз тут 17 кошенят, 32 цуценяти та 8 дорослих собак. Біля столу, за яким оформлюватимуть документи на котів та собак, вишукувалась черга. Микола з родиною прийшов на виставку прилаштування за собакою. Ми хотіли брати песика, ще були нам після операції, але захотів вже знали, що будуть роздавати ще. Приїхали, взяли ось такого красивого. І діти хотіли. Ну, зараз вони трошки стісняються. Окремо стоять клітки з кошенятами. Я дуже хотіла собі котика і була така можливість, щоб піти на виставку, взяти собі котика. І вибрала сіреньку, тому вона дуже весела. Я дуже рада, що я його взяла. Організували виставку прилаштування представники міського центру захисту тварин. Допомагають знаходити нових господарів та консультувати їх волонтери. Цуценята мамина, це з Херсона, врятовані. Вона вже всіх роздала, і вона вже відпочиває. Ну, ми їй допомогли трошки. Тепер треба її прилаштувати. Сьогоднішні учасники акції майже всі вакциновані.
або перший раз, або повністю. Так, все одно є тварини. Є просто тварини, котрих ми сюди не привозимо, тому що собаки нервуються. Сюди, звісно, ми беремо тих тварин, які більш-менш спокійно себе ведуть. Але ті тварини, котрі є на КП, вони теж очікують на дом. За перші півгодини від початку прилаштування, яке стартувало о 12-й, половина кліток вже порожня. Песик, якого Алла вже назвала Річчем, сидить не в клітці, а в переносці. Так, да, спеціально. Ні, ні собачки. Часний дом, ні собачки. Да, Річчем, куди куди? По старості, 15 років, померла собачка. По старості. Ніхто не рішалось, бо була жалко. 17 кошенят, 30 цуциків та 2 дорослі собаки знайшли нових господарів. Виставка тривала 2,5 години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.